Ну що ж, доброго ранку знову ж таки всім, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні гості до нас завітали Валерія Демченко, режисер незалежного театрального проєкту «Театральна біржа», Тетяна Лукачина, актриса, та Роман Харандюк, актор. Будемо говорити про міжнародний фестиваль етнічних театрів національних меншин України «Етнодіасфера». Доброго ранку! Доброго! Доброго, раді бачити, раді вітати. Так, приїхали до нас аж із Києва, і не просто так, розкажіть, для чого, з якою метою завітали на Закарпаття? Ну так, нам випала така честь представляти Київ, представляти молодий театральний Київ на 19-му фестивалі «Етнодіасфера». Ми дуже були щасливі, що нас запросило керівництво міста, керівництво театру драматичного. І ми привезли дуже класну, дуже сучасну, дуже незвичну для вашого, я так розумію, регіону виставу «Контемп-легенду Ящерка», яка була створена за мотивами п'єси Олександра Володіна «Ящерка та дві стріли». Це вистава про першобутних Ромео і Джульєту, про першу війну на землі і про те, як люди з двох ворогуючих племен можуть змінити світ на краще за допомогою любові. Мені здається, що зараз в Україні це найактуальніша тема. І немає нічого важливішого, ніж нам подолати цю війну, подолати цю ворожнечу між двома братськими народами. І тому наша вистава, вона про ці речі. І тому саме її ми привезли на фестиваль етнічних меншин. Вчора вже вам випала нагода її представити. Розкажіть, як це відбувалося і як її сприйняли наші глядачі? Ну, сприйняли, на мою думку, сприйняли дуже чудово. Це щось таке нове, як я розумію, нове для Мукачева взагалі, щось таке фантастичне. Тому я вважаю, що сприйняли вони добре. Було дуже приємно працювати на сцені драматичного театру Мукачева, так як мені це дуже близько, так як я з Мукачева. От, і відчувалася, от на рідній землі відчувається якась така підтримка своя. Якось от вистава зіграла якимись новими барвами для мене. Тому мені було дуже цікаво, нам взагалі всім було дуже цікаво, як я знаю. От, і ми дуже вдячні, що нас театр так прийняв і дозволив якби показати те, що ми можемо. Ну так, завдяки Танюші, завдяки тому, що вона в нас з Мукачева, вона місцева, нас приймали як рідних, дуже нас викохували, випестували, всі служби театру були до нас налаштовані надзвичайно позитивно, ми працювали дуже швидко і в тепличних умовах, бо, ну, не знаю, може до всіх таке ставлення, але нам здавалося, що ми особливі. Тобто ви перед тим, як виступати, розказали, що Тетяна з Мукачева, так? Ні, чи як це відбувалося? Справа в тому, що Таня закінчила тут акторську школу-студію, так? Так, дитячу школу мистецтв номер 2 у Євгена Тищука та його дружини Вероніки Тищук. От, а так вийшло, що вони знають народного артиста України Лева Миколаєвича Сомова, у якого ми навчаємось зараз в університеті. Який є художнім керівником нашого театрального проєкту «Театральна біржа», який зараз на гастролях в іншому місті, на фестивалі «Мельпомена Таврії». Ми йому передаємо вітання. Льовочка, ми з тобою. Так. От, і тому в театрі ми часто виступали також, тому нас там вже всі знають, і тому сприймали нас дуже так по-рідному, дуже нас любили, тому я не знаю, мені здається, що як додому приїхала, і мені здається, що усі так вважають, що ніби додому приїхали, тому приємно дуже. А можна дізнатися коротко от вашу історію, як ви потрапили до Київського театру? Через Євгена Тищука, певно, в нас є така Ніна Ільїна, це заслужена артистка України, яка в нас преподає сценічну мову. І є директором інституту так. Театру, кіно і телебачення в Київському міжнародному університеті, де є, існує наша майстерня народного артиста Сомова. Так, вона якось започаткувала там фестиваль, і Євген Віталійович, він дізнався про цей фестиваль з біомеханікою, ми туди поїхали. Це також окрема історія, яку ми вивчаємо тільки в Мукачеві. От, ми приїхали туди, познайомились, побачили роботу якраз собаки, ми попали на це, Валерія Петрівна, вона режисер цієї вистави. Ми потрапили на собаки, познайомилися з Левом Миколаєвичем Сомовим, і якось мені так сподобалось, що я думаю, так, ну буду поступати, обов'язково подам документи. Ну і так вийшло, що життя
мене засунуло так от в Київ, в Київський міжнародний університет. І я дуже щаслива. Нічому не шкодую, як вийшло, тому дуже рада. Так, але дуже добре, що повертаєтеся знову в рідне місто і робите це з радістю. Так. А до речі, чи велика різниця, де виступати? Яка сцена, яке місто? Чи відчуваєте різницю? Звичайно, в кожному місті свої особливості. Нам доводилось виступати в різних містах, і просто саме в цьому театрі Мукачівському особлива сцена, дуже приємна, комфортна, і просто це невимовне задоволення виступати на ній і дарувати глядачеві оці всі емоції, почуття і отримувати від нього так само у вигляді оплесків, у вигляді позитивного фідбеку дуже велико. До речі, можу сказати, що Ромчика одразу запросили працювати в Мукачево актором. Він ще думає, але в нього просто зараз кіношний великий проєкт, тільки диво. І він обіцяв подумати. Але, ну, ми, звичайно, своїми акторами дуже-дуже, своїх дуже цінуємо і ніколи не хочемо відпускати, але якщо він захоче, то в Мукачівському театрі дійсно є всі умови для молодих акторів, і це дуже круто. І нам би хотілося, щоб київська плеяда молодіжна знала, що тут є класний театр, якому можна було б служити декілька сезонів, щоб наростити акторські мишці. Тому що м'язи, да? Так, вірно. Тому що не одразу в столиці ти будеш мати репертуар, а коли ти приїздиш до театру, де потрібна молодь, дуже ти маєш репертуар, ти маєш ролі, ти маєш загруженість завжди. І це дуже круто, і тому ми будемо всім рекомендувати. Будемо всім розказувати, що класний театр, класні люди, класні керівники. І тобто, будемо я, наскільки я зрозуміла, разом. Ви тут вперше, ну, окрім Тетяни. Так, так. І дуже вражені містом, дуже вражені. Невимовна енергетика. Так, ми над Латорицею просто кожної ночі проводили декілька годин, бо не можна зайти до готелю, тому що невимовна краса, абсолютна тиша. Для нас це дуже-дуже цінно, бо в Києві немає абсолютної тиші зовсім. Тобто її немає взагалі, як би ти не намагався, а в Мукачеві це є гори. Гори, церкви, замки, просто, ну, безліч всього найцікавішого. Але Таня нам ще найцікавіше не показалася. Так, але зараз скоро вже покажу. Це так говорить, мені так нам взагалі моїй сім'ї приємно, що дуже раді були познайомитися, тому що поки не було часу сильно, але з деякими вже акторами вона вже, моя бабуся, вона вже знайома. І тому от вона дуже так захоплена, також казала, вистава шикарна була, дуже передавала вам привіт. Казала, що от їй дуже подобається, що от я з колективом ми приїхали і от порадували і її також око, і в ціле Мукачево. А скільки днів ви вже тут пробули? Нам повезло, ми приїхали заздалегідь, за добу. Повірте, це заздалегідь, бо інколи приїздиш на фестиваль за 2 години до вистави, це дуже важко. Дуже важко акумулюватися, дуже важко адаптуватися до нової сцени. І нам було дуже приємно. Ми подивились наших колег з Києва, театр Шолом Алейхема, напередодні ввечері, і мали змогу подивитися світло, звук, роздивитися сцену, підготуватися до наступного дня. Але можу сказати, що наша вистава, вона є новою, неприродньою для Мукачева, тому що в ній дуже багато пластики, дуже багато дії візуальної. Тобто невимовно красива картинка, дуже красиве світло, жодної декорації на сцені, бо в мене в виставі зайняті 18 людей одночасно. Тобто це 2 племені. Причому ці 18 людей грають і одне плем'я, і інше. Тобто є режисерський хід, да, завдяки якому ми можемо показати цю війну з усіх боків. Тобто і з одного боку, і з другого. Тромчик грає у цій виставі 2 ролі двох голов родів. Голову одного роду і голову іншого. Це абсолютно різні персонажі. І тому мені здається, що головна тема вистави, вона звучить саме з його вуст, що колись ми будемо розмовляти однією мовою, і всі ці негаразди, вся ця війна залишиться позаду, тому що ми навчимося розуміти одне одного. А чому так вийшло, що один актор грає 2 ролі? Це так задумано?
Так. Це хід вистави. Угу. Тому що ну, племена, вони ж не були мали, в них не було п'ятеро людей, там дев'ятеро. Да? Племена – це велика кількість народу, це рід. Тому, щоб зробити масово, щоб зробити картину, полотнище, щоб це було зрозумілим, так? То це два великих племені, які ворогують одне з одним. Так, звичайно, є сцени, де ми навпіл ділимось, і є бойові сцени, дуже багато сценічного бою, дуже багато сценічного руху, дуже багато хореографії. Я сподіваюся, що нас ще раз запросять, і ми вже зможемо на більш широку аудиторію зіграти цю виставу, обов'язково запросити молодь. Мені здається, що ця вистава більше навіть для молоді буде зрозумілою, тому що вона про молодих людей. Бо Ромео і Джульєта не були дорослі. Так само ящерка і викрадач не були дорослі, вони юні, але в кожного з них є вже своя трагедія власна, тому що вони виросли під час війни двох цих племен. Тому ну, мені здається, що наша вистава буде цікава не тільки дорослому поколінню, яке ходить в театр завжди, бо це театр, а і молодому поколінню, яке крім телебачення і інтернету майже нічого не бачила. Але можу сказати, що вчора у нас на виставі були хлопці з військового ліцею. Ми, знаєте, ми трошки запереживали, що багато Чому? Хлопців, вони всі сиділи на балконі, очікували різної реакції, ну, люди різні, молоді люди різні. От, і дуже ми трошки захвилювались, але можу сказати, що десь з першої хвилини, мабуть, от просто, коли актори вийшли на пролог, хлопці затихли, і далі вже була тиша. І якщо були якісь репліки чи коментарі, воно все було в дію, в виставу, воно все було по ділу. А коментарі ці народжувались тільки тому, що люди звикли ходити до кіно, а не до театру. І там можна коментувати, це акторів ніяк не виб'є. Так. Але воно було все дуже толерантне, дуже адекватне. І дякую хлопцям, що вони прийшли на цю виставу нас підтримати. Дуже круто. Угу. Було дуже приємно. А що можете сказати, наскільки ця вистава важка з точки зору акторської гри і з точки зору режисерської роботи? От Рома знає про акторську гру найбільше, бо в нього два дуже різних персонажів. З точки зору акторської, вистава дуже насичена фізично. Там дуже багато танців, там дуже багато елементів хореографії. І Тетяна погодиться, що ми дуже готуємося до цієї вистави, і вона дуже сильно виснажує фізично і духовно. Mm-hmm. Тому що от мені доводиться зразу дві ролі грати, мені доводиться перевтілюватись за секунду буквально там за кулісами. Там є одна сцена, де дійсно є там три секунди за ТМ, де треба зайти одним, а вийти вже іншим. Так. За три секунди. Так. І за цей час ще треба встигнути перевдягнутись. І багато таких нюансів є, але насправді це все дуже і дуже цікаво. І цікаво і глядачеві, як я розумію, акторові. Ну, дійсно, нам дуже приємно. Щось я зробила тут петлички. Зараз звукорежисер буде мене лаяти. Дуже було приємно від мукачівського глядача мати таку віддачу, як вчора нас не відпускали. Ми кланялись, мабуть, разів з 10. Для нас це вперше таке, такий прийом. Нам було це так приємно, це так було неочікувано. І керівництво театру вийшло на сцену нас підтримати і сказати, що ми молодці, що ми сподобались, що ми були зрозумілими і розповіли такі цю історію, як треба її розповідати. А що стосується з точки зору режисерської затрати на цю виставу, mm-hmm. я можу сказати, що це було не важко. Це було не важко, бо це мої діти, я їх виховую вже багато років. Вони є спочатку моїми і Льва Миколаївича Сомова студентами. Я їх беру як режисер курсу, як майстер з хореографії. Лев Миколаївич їх веде як художній керівник і як майстер з акторської майстерності. Ми їх плекаємо, ми їх беремо, ми їх вчимо з першого крочку, з першої буковки, з першого дихання, з першої ручки, ножки і все. І тому, коли ми взяли цю виставу минулого літа, була в нас прем'єра, ми її робили місяць за іюль, за червень, за липень. Ми її зробили рівно за місяць, бо в нас був виїзд на гастролі теж, і ми її робили окремо під Скадовськ, під Джарелгач, тобто на дикому острові, посеред моря. В заповідній зоні відбувалася прем'єра цієї вистави. Фоном у нас було відкрите море, захід сонця, потім луна, зорі і фінальний бій.
який є апофеозом цієї вистави, кульмінацією цієї вистави, бій, під час якого кохання перемагає війну, вони не витримали і вони билися в воді. Було дуже вже емоційно, напевно. Так, і це було дуже красиво, надзвичайно красиво. Заходьте взагалі на сторінку театральної біржі на Фейсбуку, все це є, є відео, ми є в Інстаграм, ми є в соціальних мережах, тобто приходьте. Наш піар-менеджер Аня Мітанчук, дуже тобі дякую, що ти цим всім опікуєшся, бо нам ніколи, бо ми творча одиниця. Але коли створювалася ця вистава, можу сказати, що я як режисер отримувала тільки задоволення, тому що я могла прийти і сказати, а зараз ми робимо оцю сцену, тут відбувається оте, оте, оте. Ми читаємо, розбираємо, пробуємо щось, пробуємо ногами, або якщо це великий пластичний бій, пробуємо щось ніжками, а я кажу потім, отут я поставила, кажу, а тепер дві вісімки, тут у вас бій в рапідів, сповільненій зйомці. Дуже, і вони б'ються в сповільненій зйомці, самі придумують, що вони будуть зараз робити. Це невимовно гарно. Коли ти на сцені бачиш рапід, коли ти на сцені бачиш сповільнену зйомку, зроблену просто отак в тебе на очах акторами, то це вражає. Це класно. Ви сказали, що можна побачити в інтернеті відео, але все-таки завжди хочеться побачити вживу. Де ще можна буде побачити цю виставу? Ну, я думаю, що досить скоро це буде Київ. Ми ще закриємо сезон київський цією виставою, я гадаю, що ми її ще разочок зіграємо. У нас просто дуже зараз багато на випуску прем'єр. У нас зараз випускається «Езоп», у нас зараз в роботі «Чайка» Чехова, «Езоп» Гільєрмо Фігєредо. У нас тільки щойно вийшла прем'єра «Дон Хуана» Пушкіна. У нас наразі там вихід багатої палітри української драматургії. У нас буде великі там декілька вечорів, тому що робіт набрало десь на 4 години, не менше. От, і ми зараз маємо дуже-дуже великий процес створення. Тому грати готові вистави нам нема коли, бо в нас багато нового. Але сподіваюся, що ми зіграємо ще цю виставу в Києві. І сподіваюся, що нас цього року знову чекає море, Скадовськ або Одеса, або хто. Бо нам дуже подобається грати цю виставу в якихось екстремальних умовах. Актори мене за це ненавидять, але це нічого. Ні, ну це просто дуже важко голосово. Коли вітер ще навпаки в інший бік, то дуже важко це перекричати все. Тож, можливо, хто відправиться на море, на відпочинок, зможе і ще й вас там зустріти і поєднати приємне з корисним. Так. Дякуємо, що завітали до нас. Що наостанок побажаєте нашим краянам? Шановні мукачівці, друзі, у вас є надзвичайне те, що є в світі. У вас є фантастичного рівню театр. Приходьте в театр. Бо саме в театрі ви отримуєте те, чим очищається душа, чим душа стає краще – духовність. Я запрошую, напевно, усіх, хто ще не був в Мукачеві, ще не був також в театрі, завітати особливо в наш край. І ще хочу сказати, що наші актори, також їм хочу передати привіт і сказати, що повертайтеся також сюди на Закарпаття. І буквально пару слів від вас. Дуже красиве місто. Я тут вперше, мені дуже сподобалось. Страшенно мені сподобався Мукачівський театр. Повертайся. Дякуємо, дуже гарно, що завітали. Бажаємо вам успіху і чекаємо знову і у Закарпатті, і у нас у студії. Дякуємо. Так, а ми рухаємося далі, буквально за декілька хвилин повертаємося, тому не перемикайте.